за хвилин вже сотні планет. Ми баобаби і ми. Ми баобаби, ми баобаби. Ха, малі планети їмо на обід. Різні трояни, це їжа для нас. Їсти трояни для мене. Все. Ми баобаби, ми баобаби. Знаємо, десь тут троян доживе. Доля йди дочекатись мене. Ми баобаби, ми баобаби. Ми баобаби, ми баобаби. Ми сві, але веселі, не сумні і не розправи. Баобаби, ми баобаби. Ми сві, але веселі. Десь далеко у Всесвіті, на планеті, яку хотіли захопити баобаби, жив був маленький принц. Маленький принц жив на планеті, яка була трохи більше від нього самого, і йому дуже не вистачало друга. Але у нього була чарівна троянда. Вона була дуже красива, але дуже горда і образлива. Please.
таке тверде правило. Встав зранку, помився, навів лад з собою і зразу ж наведи лад на своїй планеті. Того ранку маленький принц вирішив подорожувати з перелітними птахами. Тому зранку він ретельніше, ніж звичайно, прибирав свій вулкан. Аж раптом хтось кашлянув. Це була троянда. Вона сказала: «Я була дурною, пробач мені, і спробуй бути щасливим. Не тягни вже, це нестерпно. Вирішив, лети». Це була дуже горда квітка. Маленький принц стулив очі, підняв руки і полетів. Перелітні птахи несли його світами назустріч пригодам.
Земля була сьомою планетою, на яку прибув маленький принц. І зразу він побачив дивного лиса. «Привіт, прибульчо! Дивна в тебе ракета!» – сказав лис. «Це не ракета, це птахи!» – відповів принц. «А, ну як так, то давай грати!» – сказав лис. «Ось там, за зірками, моя планета!» «Гей!» – закричав маленький принц. «Час вже грати!» Живе єдина у Всесвіті Троянда. Я її так люблю. Яка єдина? Здивувався лис. У нас тут їх тисячі, дивись. І дійсно, троянди почали співати на дивній трояндовій мові. Дякую!
сказав принц. Вона єдина не через те, що більш таких нема. Вона єдина тому, що вона єдина в моєму серці. Як я міг лишити її одну? Там же баобаби. Маленький принц стулив очі і полетів. Шлях назад виявився набагато важчим. Його кидало в різні боки. Він летів крізь сузір'я, летів до своєї троянди. І ось нарешті він дістався своєї планети. Те, що він побачив, було жахливим. Баобаби повністю захопили її. «Ні, так діло не піде», – сказав маленький принц. Але баобаби були такі великі, такі страшні. Принц згадав, як казав лис. «Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Знай, справжня сила в серці. Тільки там є сила, яка перемагає».